що одного прекрасного вересневого ранку ви прокинетесь від бою барабанів, а вулицями в супроводі духових оркестрів маршируватимуть шеренги баварців у святковому одязі, не дивуйтесь, ви у Мюнхені, де саме розпочинається черговий Октоберфест. Своїм корінням Октоберфест сягає жовтня 1810 року, коли на честь одруження баварського принца Людвіга з принцесою Терезою провели святкові кінні перегони. Протягом 19 століття кінні перегони поступово стали щорічними і перетворилися на народне свято, яке відбувається в останні два тижні вересня, перший тиждень жовтня, коли в Мюнхені, як правило, панує бабине літо. Для більшості Октоберфест є передовсім величезним святом споживання баварського пива. Свято, як величезний магніт, притягує мільйони відвідувачів з усього світу. У 2013 році за три тижні Октоберфест відвідали 6 мільйонів 400 тисяч осіб, які випили 6 мільйонів 700 тисяч літрів пива. Не всі баварці схвалюють те, як відбувається Октоберфест. Дехто вважає, що він перетворився на величезну галасливу поетику, яка має мало спільного з баварськими традиціями. Мабуть, саме тому з 2010 року частину ареалу Терезінвізе відгороджують і проводять там історичний Октоберфест. Якщо загалом на Октоберфесті переважають приїжджі туристи, то в історичній частині свята можна побачити автентичних баварців у традиційному одязі, почути автентичну баварську музику та побачити давні баварські танці.